На сьогоднішній день католицька влада на Полтавщині – це оплот колабораціонізму та тріумфу безчинства чиновників радянського типажу. Так, 24 лютого 2022 року, в день початку загарбницької війни москалів, керівник громади Тетяна Корост чекала на окупантів і розповідала, що вони цивільних не чіпають. Про це повідомив депутат Котелевської селищної ради. Дуже цинічним по відношенню до котелевців виглядає вчинок Тетяни Корост на блокпості у Котельві, куди вона приїхала і розказала хлопцям з територіальної оборони, щоб вони не чинили опору. Тероборона каже, ви що, їбануті? Давайте не будемо сопротивлення великого позу. До того, ще до війни Корост виступала за легалізацію проросійських партій. Вносяться пропозиції щодо заборони діяльності антиукраїнських політичних партій. Взагалі ж то ми не Білорусь, ми ж демократична держава. Як оце заборонено? Призначила на посаду головного лікаря Котелевської лікарні Володимира Шепітька від опозиційного блоку на початку березня 2022 року. Після повного фіаско і зустрічі окупантів, вона вирішила попрацювати для свого бізнесу. Майже на 1 мільйон гривень з бюджету громади закупила продуктів у власній фірмі та фірмі її сина. Тому й не дивно, що асфальтувала дорогу до свого сина. Та яке сказали, що вона зробила до свого сина дорогу. А я вам скажу, в мене один син. Відмітилась крадіжкою корисних копалин у промислових масштабах в іншій громаді. Маю вам автомобілі, КАМАЗи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І он погрузчик той. Після того, як арештували її КАМАЗи, Корост для себе через сесію легалізувала кар'єр в лісовому масиві за межами Котелевських громад. Створила добровольче формування, де кожного члена відбирали за її погодженням. У той же час у виконкомі її люди продовжують політику проросійського спрямування, щоб закінчити невтілених поставлених цілей на антимайдані перед Януковичем та Азаровим. Наприклад, представник від партії Порошенка «Європейська солідарність» Віктор Колос лише за час російсько-української війни напав на депутата селищної ради і словами Путіна. Офіцер ЗСУ пише в особисті повідомлення із натяком, щоб той загинув. Стріляв із вогнепальної зброї у односельчанина за те, що той вивозив поранених. Віктору Павловичу наставляв кулемет, ну не вистрілив, потім, оказується, пішов тих, два патрони пішло. І це лише факти, про які стало відомо. А за побиття та погрози мирним жителям в якості покарання мав лише розмову. То це вже зрозуміло. 11 кримінальних справ, 5 по мені. Мене і вбивав, забор побив, машину пошкодив. Мені інвалід останні за цілий місяць, а ходив скандибом. Для чого я це все розповідаю? Католицьці повинні проснутися, перестати бути сірою масою і зрозуміти, що наше майбутнє у наших руках. А чиновники, як Корост, дбають лише про власне збагачення, є пристосуванцями та колаборантами. Їм плювати на нашу державу. Тому робіть висновки, поки не стало пізно. Також надію, що правоохоронні органи після війни стануть на захист закону і перестануть брати конверти від голови.